Два повні жіночі серпанкові строї, прототипом для яких став одяг із села Крупове Дубровицького району Рівненської області, сьогодні демонструють вперше. Оригінали одягу зберігаються у Сарненському історико-етнографічному музеї. Його завідувачка Раїса Тишкевич розповідає, ткацтво здавна було улюбленою справою українських дівчат. Кожна дівчинка з 10 років вже вміла ткати. Вміла ткати через те, що їй треба було наткати на все останнє життя. Наткати собі придане, і сорочки зробити, і наміточки зробити. Серпанкову тканину виготовили у майстерні історичного ткацтва «Легенди Волині». Було здійснено близько сотні спроб, доки структура і товщина тканини почала відповідати історичному оригіналу початку ХХ століття. Легка напівпрозора тканина у давні часи була мрією українських дівчат. Років 5 назад, навіть менше, 3 роки назад, коли я водила екскурсію по цій залі і показувала серпанкове вбрання, я говорила, що відновити серпанки неможливо. Бо на це були серйозні підстави. Не було льону, майстри не можуть ткати, чуть серпанки тепер з бавовняних ниток, і з ляних ниток вони вже не чуть. А справжній серпанок має бути з ляних ниток. Побутування повного серпанкового строю зафіксовано на теренах України лише в Дубровицькому районі. Зараз це мистецтво пошиття відроджують завдяки допомозі меценатів та спонсорів. Олександр Тос, Володимир Захаров, новини Рівного.